Уряд затвердив проєкт бюджету на 2018 рік. У головному фінансовому документі передбачено зростання внутрішнього валового продукту України на 3%. Інфляція складе 7%. І дефіцит бюджету очікується в межах 2,4%. Мінімальна заробітна плата зросте на понад 16% до 3723 гривень. Ми закладаємо зростання внутрішнього валового продукту в наступному році 3%. Але ми вважаємо, що ми можемо навіть перебільшити цей показник, коли ми будемо інвестувати і коли ми будемо проводити більші системні реформи, які заплановані саме на вересень, жовтень і листопад 2017 року. Інфляція уповільнюється, і ми будемо мати, якщо ми в цьому році будемо мати приблизно біля 11%, в наступному році вона має бути 7%. І дефіцит бюджету скорочується, це теж дуже добрий показник. В цьому році він дорівнює 2,7%, а в наступному році 2,4%. Тобто ми більше починаємо заробляти грошей, які залишаються в українському бюджеті. На субсидії, пільги малозабезпеченим сім'ям, а також закупівлю домогосподарствами твердого палива в проєкті бюджету заплановано виділити 122 мільярди 700 тисяч гривень. Також передбачені видатки на оборону, які зростуть до майже 165 мільярдів гривень, дороги – 44 мільярди, освіту – 217,5 мільярдів гривень. До слова, заробітна плата вчителів згідно проєкту бюджету має зрости на 25%. До 32% мають збільшитись ресурси місцевих бюджетів. Програма розвитку науки може отримати 7 мільярдів 900 тисяч гривень, а охорона здоров'я – 112,5 мільярдів гривень. Це перший бюджет країни, який перебільшить цифру в 1 трильйон гривень. Тобто фактичний ріст передбачає 15%, але я ще раз наголошую, що це не за рахунок підняття податків, а за рахунок зростання національної економіки. Загалом фактичний ріст бюджету за рахунок зростання національної економіки має становити 15%. Натомість девальвація гривні триватиме. Протягом 2018-го, за прогнозами Кабміну, в обмінниках курс коливатиметься в межах 29 гривень 30 копійок за долар. Наразі проєкт головного фінансового документу країни перебуває на розгляді у парламенті.